Мого колегу, автора цього матеріалу Ігоря Левенка та інших воєнкорів і операторів телеканалу «Інтер» нагородили почесними відзнаками від командування ООС. Адже всі наші знімальні групи працюють на сході країни від самого початку війни, уже рівно 5 років. За цей час кожен із них неодноразово пережив обстріли та ризикував своїм життям. Вони разом із вояками були на передовій в Дебальцевому, Іловайську та Донецькому аеропорту. Про війну в журналістському об'єктиві Руслан Смищук. Ці кадри відзняв мій колега Андрій Раман. Він один із перших операторів подробиць, який побачив війну. 27 квітня 14-го на нього в Луганську почали полювання окупанти. Андрія і кореспондента вивозив уже з окупованого міста волонтер. Когда пролетали через блокпост, водитель сказал, что я останавливаться не собираюсь. Там под ногами, говорит, у тебя карабин. Говорит, если что. Я понимал, что я тогда в тот момент был не оператор, а человек, который, за которого охотятся бандиты. Ми записуємо інтерв'ю з Андрієм у лікарні, адже даються в знаки наслідки вже четвертої контузії. Побував на війні, розумієш, що нет нічого невозможного. Може случитися любое плохое событие і хуже. Війна учить тому, що хуже є завжди куди. Площадь перед Верховною Радою опустела. Закрита і здання парламенту. Її теж змінила війна. Ірина Баглай була парламентським кореспондентом. Та з весни 14-го вона воєнкор, має волонтерську відзнаку народного героя. На першій же зйомці під окупованим Слов'янськом потрапила під масований обстріл. Ні, дівчат, ви в БТР, не пояснюйте чому. Ми їхали, і тут почалася стрілянина. Чесно, я думала, що хлопці просто якби демонструють те, що вони вміють, і спитала... А ви стріляєте от в лісопосадку, там, може, грибники ходять? І він так подивився, посміхнувся, каже, там вже не ходять грибники. Коли ми доїхали, ми вийшли, подякували хлопцям, і потім я дізналася, що БТР, в якому ми їхали, він був прострелений з боку командира, просто командиру там декілька сантиметрів, що не влучило в нього, тобто в люк. І дві фари було пробиті. Тобто, дійсно, ми пройшли тоді напад. Після того обстрілів було багато. Ірі навіть доводилося працювати самій з камерою в руках. Дівчині важко працювати на фронті, тому що перше, що ти чуєш, вам ще народжувати дітей. Ти маєш довести, що ти не складаєш проблем, що ти не будеш... нити, що тобі не важко в 10-кілограмовому броніку, що тебе не будуть витягати, якщо тебе поранять, що ти можеш дати собі раду. Мені це вдалося, тому що мене почали називати братаном. Та найстрашнішим випробуванням на фронті були навіть не обстріли, не важкий бронежилет чи польові умови, а війна в дитячих очах. Дуже боляче це було записувати історії дітей. От у нас була Заряна, дівчинка, яка 2 роки прожила під обстрілами в Зайцевому. Ти дивишся в очі людини дорослішої, ніж ти. Більше всього скучаю за сестрами. Очаровательно і убедительно. Геннадій Вівденко – один із провідних економічних кореспондентів України. З початком війни він теж змінив своє професійне життя. Саме його група, одна з перших, зняла атаку градами із середини. У зоні ураження. Ми виходили з Дебальцева під час бою, і перша ракета «Град» влучила просто перед нашою автівкою. Ми зупинилися, почали знімати, що відбувається. І просто в кадрі наш оператор Юрій Романюк зняв, як зірвалася інша. Таких кадрів зняти не можна, це не Голлівуд. Це просто була вдача, те, що ми залишилися живі. Потім Гена отримав першу контузію уже під Донецьким аеропортом. На батареї, яка ввела вогонь по ворожим військам російсько-окупаційним. На жаль, поруч вдарила міна. Це була 120 міліметрова міна. Я ніколи тепер не забуду, як вона звучить. Ці унікальні кадри штурму Донецького аеропорту 27 вересня зняв наш оператор Сергій Дубінін. Відео показували в усьому світі. А той день став моїм із Сергієм спільним другим днем народження.
первую очередь о маме. И переживал больше за нее. Потому что если, думая, если со мной произойдет самое худшее, то что будет с ней? Как она на это отреагирует? Мне-то будет все равно, я это понимал. А вот близким моим будет не сладко. Вот эта мысль у меня была в тот момент. Тоді було багато всього. І атака російських танків, і військові, які загинули на наших очах. Та попри те пекло, Сергій, я і всі мої колеги 5-й рік працюємо на сході. В місцях, де тиша страшніша за звук. Ти сидиш і чекаєш, коли тебе почнуть обстрілювати. І от очікування початку, скоріше всього, саме жутке і навіть більш страшне, ніж сам бой. А когда уже начинается, ты уже не думаешь, что может произойти, ты начинаешь работать. Ты начинаешь снимать, в моем случае, смотреть за реакцией войсковых, и уже не думаешь, отключается какой-то механизм страха. Таких історій у воєнкорів вистачить на цілий фільм про війну без прикрас, де є страх і ненависть, біль і жертовність. Виїхав ворожий міномет на автівці, почав обстріл. І ці всі хлопці кинулися на нас, на мене, на оператора в своїх бронежилетах. Прикрили нас своїми тілами для того, щоб вони хотіли врятувати нам життя. Вони були згодні на те, що самим загинути, отримати поранення, але щоб знімальна група, журналісти були живі. Руслан Сміщук, Сергій Дубінін, Василь Миновщуков, Ірина Баглай, Андрій Раман та Геннадій Вівденко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».